Росія ставить на те, щоб тиском на фронті отримати перемогу, сподіваючись, що якщо фронт просяде, то і тил не витримає. Україна ставить навпаки на тиск на тили Росії, сподіваючись, що паливна криза, проблеми в економіці та незадоволення населення призведе до того, щоб Путін погодився заморозити війну по лінії фронту. Війна на виснаження триває. Одночасно з цим Росія наповнює простір агресивними меседжами і погрозами використання ядерної зброї, якщо нам і далі будуть допомагати партнери, а Україна обіцяє за 40 діб примусити Кремль для переговорів. Скажіть, будь ласка, які у кого сильні слабкі сторони варіантів? І наскільки ймовірно, що Росія все ж таки у підсумку погодиться на ці переговори? Справді 40 діб? Слухай, виходячи з тієї спеки, яка тут зараз, я думаю, що сьогодні я буду дуже стисло і коротко відповідати, як ніколи, по-моєму, в ефірах з тобою. Ну, перш за все, Росія-Україна. Росія намагається, давайте так, Україна намагається знищити спроможність Росії воювати, а Росія намагається знищити спроможність України жити. І от в цій формулі, власне, вся квінтесенція нинішнього протистояння, зокрема по ударам вглиб російських по Україні, українських по Росії. У України ще нарощуються можливості таких ударів. Вже було перше застосування української балістики. Не повідомляється якої саме, але росіяни повідомили, що вони її збили. Мої джерела в Україні підтверджують, що так, цей пуск був, і, скажімо, всі потрібні дані характеристики з цього пуску були отримані. Тобто всі характеризують як дуже добрий пуск. Думаю, що далі буде таких пусків більше, дай Боже, щоб це стало системним. По ударам дронами, по ударам українськими крилатими і квазікрилатими ракетами також нарощення відбувається. Ми ще навіть не на піку, а інерція, затримка в впливі реальному від ударів приблизно від 3 до 6 тижнів, залежить від того, яку ми сферу беремо. Тобто та ситуація, яка є зараз в Росії, це є наслідок тих ударів, які відбувалися близько місяця тому. А от ті удари, які зараз, вони тільки в Росії почнуть відчуватися наприкінці липня, в серпні місяці. Ситуація на фронті тут гірша. Росія тримає наступальну ініціативу на низці напрямків, про що сказав і Залужний, про що сказав навіть Сирський. Взагалі, згадати питання, в якому Сирський і Залужний би сходилися, а також ціла низка інших спікерів, вкрай складно. Тож у нас є серйозні успіхи в стратегічному розрізі, але на оперативно-тактичному далеко не все успішно. І це також треба усвідомлювати. З точки зору, якщо подивимось на російські перспективи, в них залишаються каби, які монетаризують українські міста, в них є ініціатива на фронті, але при цьому все більше накопичується проблем всередині. І режим наразі вже вступив в фазу, коли, по-перше, СВО в лапках розширилося вглиб Росії, їм складно пояснити, чому палива наразі немає навіть в 5000 кілометрах від України. Через це рівень терору ударами буде нарощуватися Росією, спрямовуватись більше на формувальне картинкою для внутрішньої аудиторії. За 5 днів до цього удару вони почали кампанію по розказням росіянам про те, як в Україні вже немає палива, як заправки вони вже всі знищили, як українцям ще гірше, ніж росіянам. І не треба було драконити Росію, і от тепер Україна розплачується. Удар масований, який має дати картинку жахів в Києві, який вони почали тиражувати буквально через секунди після удару, через свої телеграм-канали, свої пропагандистські медіа федерального рівня, телевізор, розповідати про те, як в Україні жахливо, як Росія зараз показала Кузькіномать. Одна з ключових цілей наразі в росіян і ударів по Україні – це вже не зломити дух, а це вже продемонструвати своїм картинку, необхідну пропагандистську картинку могутності Росії. Тому терор буде нарощуватись. До цього потрібно також, як мінімум психологічно, як максимум з точки зору протидії цим ударам готуватися. Це ясно, що перш за все на силах оборони. А на тилах якраз тримати психологічну стійкість і бути готовими до тих загроз і нарощення тих загроз, які можуть виникати. По-друге, окрім того, що в них пропагандистська картинка від реальності дуже серйозно відклеюється, це початок боротьби павуків в банці всередині самого Кремля. Ми багато разів з тобою, Борислав, говорили про це і прогнозував цей процес. І от тепер я нарешті можу сказати, що і цей прогноз, власне, наразі збувається. Поле боротьби стислося з Садового кільця до бутля під назвою Кремль. Права рука Ротенберга, до цього інший там персонаж з кооператива Озера, і вже як мінімум 2 особи з найближчого оточення Путіна, по яким зараз працюють правоохоронні органи Росії.
Ясно і явно, що еліти почали гризти один одного. Кормова база зменшується, рівень параної в режимі стосовно можливого заколоту, скидання Путіна, всього іншого збільшується, і цим користуються різні вежі Кремля для зведення рахунків між собою. По медіа-активності також це видно, по регіональному розрізу активності також. Відповідно, все це говорить про те, що там реально накопичуються серйозні проблеми всередині самого Кремля. І тут українські удари лише спонукають до цього. Нафта, Росія не змогла скористатися, індійська нафта зараз також не змінить особливо ситуацію, тому що куди вона тільки там на Далекому Сході будуть її постачати, а як звідти в європейську частину відвести. Тож тут виникає ціла низка проблем в них. Я не вірю в плани в 40 днів змусити Росію до переговорів. Я думаю, що все ж таки це пропагандистський інформаційно-психологічний продукт український. Зеленському було важливо заявити, що ми будемо бити по Росії. Я, до речі, наприклад, абсолютно не радий і не підтримую ідею Зеленського, що ми у відповідь будемо бити росіянам, не тому, що ми не будемо. Будемо. Але сама позиція і наратив, як на мене, є достатньо слабким. Недостатньо, а реально дуже слабким. Чому? Ми не маємо права підкорювати свої кроки російським діям. Неважливо, що вони знищили, якої сили удар вони нанесли. Навіть якщо нам дуже боляче, навіть якщо нам дуже хочеться помститися, ми точно не маємо це принаймні позиціонувати так не назовні, ні всередину. Як на мене, куди значно краща відповідь, це якщо президент України буде відповідати, що цей удар росіян – демонстрація агонії режиму, демонстрація того, що ми робимо все вірно, наші плани узгоджені, цілі заздалегідь визначені. І зараз було найкраще підтвердження, що росіяни реально бояться, а що ми робимо свою роботу правильним чином. Тож вони не змінять наших планів, і ми методично продовжимо робити свою роботу. Росіяни поплатяться. І таким чином ми не реагуємо, таким чином ми контролюємо порядок денний, а це удар росіян, реакція на нас. І це, до речі, правда. Просто один з аспектів цієї правди, яку варто було б комунікувати. І з іншого боку, по росіянам. Я не думаю, що в них є якийсь реальний зараз спосіб переломити ситуацію. Вони шукають антидот від українських ударів середнього радіусу дії. Вони намагаються пропагандистськи реагувати на нову реальність. Вони запускають дипломатичний антикриз у вигляді заяв Лаврова, Піскова і всіх інших. Навіть Китай активізується, бо розуміє, що ситуація переламується. І після Перської затоки Китай, сидячи на своєму пагорбі, чекаючи, поки трупи ворогів пропливуть повз, Китай було буквально знито звідтиля хвилею разом до всіх нас у воду, в ріку. І зараз Китай барахтається разом з нами, і йому приходиться рухатись для того, щоб не потонути. Тож ми побачимо більшу активність Китаю, який не факт, що буде рятувати Путіна, але буде рятувати Росію. І от там, де він не рятуватиме Путіна, це поле нашої взаємодії з Китаєм і навіть співпадіння інтересів. Але там, де він буде рятувати Росію, це те, що для нас може нести загрози. І з цим потрібно рахуватися. Росія в односторонньому порядку тимчасово призупинила рух через низку залізничних пунктів пропуску на своїх західних кордонах з Фінляндією, Естонією і Латвією. Одночасно сьогодні повідомили, що перекривають проходи з Китаєм. Це взагалі на голову не лазить, але обмеження набули чинності 1 липня. Експерти кажуть, що одна з причин намагання обмежити виїзд з Росії військовозобов'язаних у разі початку мобілізації зразу після виборів, які відбудуться 20 вересня. То чи буде Україна дзеркально оголошувати загальну мобілізацію, чи Путін дійсно готується до загальної мобілізації, бо в Україні в цей час зростає передвиборча істерія. Вже не для кого не є таємницею, Зеленський планує вибори на осінь. Навіть сьогодні ти бачив по всіх телеграм-каналах, які близькі до Банкової або до їх сателітів, пройшла теза. Осінню можуть бути вибори одночасно з Росією. Одночасно пройшли ці тези по всіх каналах. Але при цьому Зеленський робить заяви, що виборів не буде, і це в Росії буде. До заяви обіцянок президента, які не відповідають дійсності, ми відверто вже звикли. Але що дійсно у нас попереду, до чого готується Росія, і чи потрібні вибори Україні в таких умовах? Дуже телеграфно. Перше, вибори провести неможливо наразі в таких термінах. Ні інституційно, ні правово, ні ресурсно. Давайте по одному з прикладів, які я вже наводив. Інституційно, ми не знаємо, це вибори чергові чи позачергові. Як мінімум, Конституційний суд має дати відповідь.
Організаційно ми не знаємо, як проводити ці вибори в громадах, які знищені, напівзнищені, в громадах, де дільниці були знищені, ідентифікувати нові тощо. Це шалена робота. Ресурсно гроші знайдуться, але де знайти людей, які будуть приймати участь в виборчому процесі, членів ТВК, ОВК і інших виборчих комісій на різних рівнях. Їх просто нема, банально нема навчених. Я не кажу вже про низку інших аспектів, хоча б ці вже говорять про те, що провести вибори нормально неможливо. Тому будь-яка історія про вибори вже скоро це є абсолютною дурнею. Другий момент намагання запустити тези про вибори, електоральну логіку мислення, це самозбуване пророцтво, яке починає тоді запускати всіх інших гравців також готуватися до виборів, рухатися, і таким чином пріоритети оборони відходять на другий план. Почнуть сваритися військовослужбовці між собою, просто громадяни між собою, політики між собою, і владі буде взагалі не до питань оборони. Тож це є деструктивним з усіх точок зору. Тому вибори в демократіях під час війни не проводяться. Звісно, якщо вони Сполучені Штати 200 років тому під час громадянської війни. Ну, давайте цей приклад, який любить Трамп, ми ж з вами серйозні люди, одразу відкинемо як абсолютну дурню. Далі, говорячи про ситуацію з виборами ширше, скажімо, я думаю, що на сьогоднішній день взагалі говорити про проведення виборів разом з Росією є вкрай наївним і вважаю деструктивним взагалі ставлення поруч з цього, бо в такому випадку питання: а ви вважаєте, що в Росії вибори? Ні. А якщо будуть відбуватися вибори в Україні, імітація виборів в Росії в один день, то ми таким чином ще й легітимізуємо їх вибори. Ну, абсолютна дурня. Подібно робити категорично не можна. Тож, вся ця виборна істерія, як на мене, абсолютно від лукавого. І те, що не сподобається зараз абсолютно всім народу. Ми ще не знаємо, як закінчиться ця війна, в якій модальності. Ми розуміємо, що ми всі сподіваємося, докладаємо зусиль, щоб вона закінчилася українською перемогою. Але і ця перемога може відбутися в різних сценаріях, а може ще бути сценарій не перемоги. Не поразка, але не перемоги. І це буде формувати порядок денний, на який прийдеться реагувати. Ми не знаємо, який буде список бюлетенів. Ми не розуміємо, з якими рейтингами ті чи інші кандидати підійдуть. І ми розуміємо, що нинішня підтримка влади точно не буде тією електоральною підтримкою, яка в неї буде на перших виборах після війни. Тому що одна справа єднання навколо прапору і рейтинг верховного командуючого, а інша справа – це рейтинг кандидата в президенти, наприклад, або голови партії. І так само по військових, так само по всіх образах змішається все, коні люди. Тому, якщо хтось сподівається, що сьогоднішні електоральні розрахунки – це от те, що буде в результаті виборів, перепрошую, женіть в шию своїх політтехнологів і своїх соціологів. Це абсолютна дурня. Вам, як мінімум, напарюють абсолютну брехню, щоб розвести вас на гроші. Як максимум... Не заважай розводити лохів. Не роззаважай. Люди заробляють гроші. Да, ти їм заважаєш. Я тільки що зламав схему і не одну родину залишив без заробітку. Так? Ні, не почують, направду. З мого особистого досвіду, Борислав, вибач, не почують. Скільки не кажи, якщо вірять і хочуть вірити в це, будуть вуха дути їм те, що хочуть чути, і за то будуть платити, і це будуть чути. І Саакян тут, на жаль, нічого не зламає по-серйозному. Хоча, якщо хоч до когось я дотягнусь з цим, ну, буду вважати, що не дарма цей ефір пройшов.